Що ще є таке в українських підручниках, що за останні роки змінилося? Або, можливо, от коли до мене на програму приходять історики, вони часто кажуть, що ви мислите радянськими історичними категоріями, а сучасна українська наука змінила точки зору. От з останнього, наприклад, я пам'ятаю, що я вчила в школі ім'я кримсько-татарських ханів Гірей, а зараз це Герай, і я прям погуглила, що змінилося. Ну, це такі деталі, скажімо так. Це труднощі перекладу з одного боку. Це ж не суттєво, там Гірей. От, там же ж всі імена Людовіки, вони ж не Людовіки, а Луї. Не всі Чарльзи, Карли, бо це ж коли Карл III там коронувався. Це деталі труднощі перекладу. Тут же ж міняється, в принципі, підхід і осмислення минулого. В Росії шкільні підручники зачасту міфологізовані в тому плані, що вони частину історії України видають за історію Росії. От. Тобто Київську Русь, вони, ну, Русь, інтегрують до складу своєї історії, хоча у них є власна історія балтійських, фіно-угорських племен, які жили на їхній території. Но про це в підручниках їхніх з історії знайти неможливо. Зато весь там 6 чи 7 клас вони товчуть нашу історію України, починаючи від там Олега Ігоря і закінчуючи там монгольським вторгненням. От є декілька відео в мене з білорусами, і я задавав їм це питання. І є гарне відео з білоруським хлопчиком, який говорить, що у нас же ж в історії Білорусі немає цих казочок про Олега Ігоря і так далі. Вони акцентують увагу на своєму Полоцькому князівстві. Вони пишуть, що воно було під контролем там Києва, але вони розглядають свою територію. А росіяни в курсі історії Росії розглядають чужу територію. В даному випадку це територія України і Білорусі. Вони інтегрують його в свою історію. Хоча це порушення принципів написання власної історії. Історія пишеться в межах кордонів існуючої держави. А чому так? Тому що імперія неможлива без України? Що їм без України? Що каже історія про це? Ну, з одного боку, є така класична фраза, так історично склалося. Коли і росіяни почали осмислювати свою історію, це почалося з Татіщева, середини 18 століття. Ну, тоді Київ був в складі Російської імперії. І тоді висвітлювати події в Києві як частину історії Росії, ну, було нормально, тому що географічно ця територія була підконтрольна Російській імперії. Ця традиція продовжилась в Російській імперії. Вона була перервана на невеличкий період в 20-х роках, ну, після приходу більшовиків до влади, бо в 20-х роках у школах не вивчали історію взагалі. І тільки з приходом Сталіна до влади, по-моєму, 34 чи 36 рік, коли було новий підручник з історії, історії Совєтського Союзу. І під виглядом історії СРСР знову, по суті, подавалась та сама історія Російської імперії, тільки що вона називалась історія СРСР. Але знов-таки в тих умовах можна знайти виправдання, бо дійсно радянська Україна з центром тоді в Харкові, а з 34-го року в Києві, була в центрі в Києві, можна було розглядати. Але коли розпався Радянський Союз, вони повинні були переписати свою історію Росії поза Києвом. Розумієте? Не включати історію київських земель в свою історію. Розглядати ті події, які на їхній території. Бо коли відкриваєш російські підручники з історії, і там говориться про скіфів, а скіфи були і на півдні Алтаю, і на півдні Росії, але вони пишуть про наших скіфів, які жили у нас на нашій території, Велика Скіфія і Кримська Скіфія, вони про це пишуть. Коли вони пишуть про грецьку колонізацію, то вони акцентують увагу не на грецьких містах, які були на Кубані, там є про це, але вони ж розписують про грецькі міста Ольвія, Пантікапія і Херсонес на сучасній території України. Це абсолютне порушення принципу написання історії власної, коли зачіпається територія, яка не підконтрольна на сьогоднішній день вам. А чому так? Їм соромно визнати, що вони нащадки Золотої Орди? Важко сказати, чому це так. Ну, це оцей імперський принцип, який не можна зламати. Я колись читав дослідження з цього приводу, що у них дві школи є, Петербург, Пітерська школа і Московська. От Пітерська школа пропонувала ще на початку 2000-х років
що давайте ж, ребята, правильно перепишемо історію Росії, ну, поза Києвом. Тобто ми напишемо, що там ми були під контролем Києва певний період. Але, в принципі, це не наша історія. І навіть Путіна вони намагалися вести там в Стару Ладогу, де вони вважають, що це один із центрів їхньої було державності. Але чогось Путін на це не пішов. Чого? Важко сказати. Перемогла московська школа істориків, яка продовжує оці імперські російські традиції і радянські традиції втягувати історію України в історію Росії. Ну, а зараз вони від цього і не відмовляться, бо їм треба довести, що це їхні території, ізначально ісконно русські території. Ну, вони люблять казати про південь, що це їхні там в Херсоні. Вони розказували, що це Росія тут навсігда і всігда була. А чий насправді південь? Є поняття міжнародно визнані кордони. Це є кордони України на 91 рік, а решта це. Те все називається виправдання агресії. Чим типі? Тут жили всі, хто тільки хотів, починаючи від неандертальців, тому кажу, може неандертальцям запропонуємо південь України. От беріть, шановні глядачі, на озброєння цю відповідь. Вона найкраща і з точки зору історії так само.